Соціально-емоційне навчання сьогодні заради завтра. Велика честь для мене особисто запросити зараз у цей простір EdCamp Волі великого друга України, директора з питань освіти і навичок, радника з питань освітньої політики, генерального секретаря Організації економічного співробітництва та розвитку, який з нами сьогодні і вчора був, і позавчора був, і завтра буде, пан Андрес Шляхер. І українським голосом Андреса буде пані Наталія Валевська, офіційна перекладачка програми соціально-емоційного та етичного навчання. Андрес, the floor is yours. Так, а вони включені? Включений? Нас чутно? Мікрофон? Так. Окей. Yeah? Yeah, this is like так, а мене чутно? Мікрофон. Чудово, дякую. You can also watch it there. Добрий ранок. And I want to say what an honor to meet you here at EdCamp Voля. You are the engineers of Ukraine's future. Велика честь зустрітися сьогодні з вами в рамках цієї події EdCamp Воля. Ви творці, творчині, інженери, інженерині майбутнього України. These days, everyone from the world looks with admiration at the soldiers who protect the present of the country with all their energy, but you will need to protect and create the future we do not know. Is this one working? Що ми робимо, друзі, коли в нас не працює? За земляною. Один. Дякую. О. А в Андреаса працює? Okay, can you hear me? А так працює? Is it working? Тут головне, щоб я Андреаса чула. А я вам перекажу, що він говорить. Отже, він казав, що сьогодні весь світ спостерігає з подивом за тим, як українські військові захищають теперішнє нашої країни та й світу загалом, але освітяни і освітянки, ви захищаєте також наше майбутнє і творите його зараз. I still remember on the 23rd of August 21, I met your president, Zelensky, for the first time in Kyiv, and the next day he was holding a very big military parade, and everybody looked full of optimism into the future. Андрес каже, що пригадує, як 23 серпня 2021 року він зустрівся в Києві з президентом Зеленським. Ми тоді готувалися до військового параду на честь Дня Незалежності, і в наступний день цей парад відбувся, і всі з великим оптимізмом дивилися у майбутнє. None of the soldiers in this parade had any idea how quickly they would need to use what the world had prepared them for. І ніхто з військових на тому параді, мабуть, навіть уявлення не мали про те, як швидко їм доведеться використовувати всю ту техніку. In 2016, I remember the day when the new Ukraine school was announced, and everybody thought it was a beautiful future for education, but a long distance in the future. Також Андрес пригадує, як 2016 року оголосили про нову українську школу, і він каже, що тоді всі з таким очікуванням дивилися в майбутнє української освіти, хоча розуміли, що це така тривала перспектива. Suddenly everybody realizes that this future is now a competency-based curriculum, a student-oriented approach to learning, real autonomy for teachers in schools, an Ukrainian identity that is no longer the future. It is the present. We need to be ready for that. І що вся ця історія з освітою, яка ґрунтується на компетентностях, яка є дитиноцентричною, де підтримується вчительство, де є українська ідентичність, що це вже не наше майбутнє, воно вже є з нами тут і зараз. And the future will always
surprise us. Climate change can change our lives as much, disrupt our lives as much as a war. Майбутнє завжди нас дивуватиме, тому що, наприклад, кліматичні зміни, вони підривають всі наші життєві процеси не менше, ніж війна. Artificial intelligence brings so much uncertainty to our lives. We know how to educate second-class robots, people who are good at repeating what we told them. But what makes us human in a world in which the kind of things that are easy to teach, easy to assess, have become easy to digitize, to automate? Так, і також Андреас говорить про те, що ми звикли готувати учнівство в школах, які як роботи повторюють якісь завчені речі, але де в цьому всьому така більш людяна складова? And the future will always surprise us. We need to be ready for this. If you think about the world around us, education has created an amazing world around us. If you think about our culture, our language, our arts, our science, it's all the fruit of the work in your classrooms. Але освіта, майбутнє, каже Андреас, так справді нас дивуватиме, але освіта теж відіграє в цьому велику роль, тому що все, що ми маємо довкола себе, мистецтво, красу, їжу, все це теж є продуктами свого роду освітнього процесу. But we've also created a world with many disconnects. If you think the disconnect between the infinite growth imperative in our economies and the finite resources of our planet. Але також у світі є чимало таких розломів чи розходжень, якщо порівняти, наприклад, імператив цього постійного безконечного зростання, але навпроти нього маємо конечність наших ресурсів на планеті. We have separated the financial economy from the real economy. The concept of GDP is no longer related to the well-being of people. Ми відрізняємо реальну економіку від фінансової економіки. Це різні речі, каже Андреас. А концепція валового продукту, вона взагалі нічого не має спільного з благополуччям людей. What is technologically possible is not necessarily what serves the social needs of people. І те, що уможливлюють технології, не обов'язково слугує людям на користь, не обов'язково задовольняє їхні потреби. If we want to see a different world, we need to create a different education. І якщо ми хочемо бачити інший світ, мусимо створити іншу освіту. Victory day will come. Motivation will always win over resources. But what that victory will look like, what the future will look like, that is created in your classrooms. Перемога настане, каже Андреас, дякуємо йому за цю впевненість, і мотивація буде більшою за наявні ресурси. Але якою буде ця перемога? Яким буде це майбутнє? І це дуже залежить сильно від того, що зараз відбувається у наших школах, у наших класах. And that brings me to this important topic of social and emotional skills. When you actually think about the skills that are mattering for people's lives, you can think about empathy. You can make a sense of responsibility, a sense of agency. Can I live with myself? Can I live with people who are different from me? Can I live with this planet? І це підводить нас до розмови, власне, про соціально-емоційні навички. Це ті речі, яких нам би хотілося бачити в собі і в інших. Це креативність, співпереживання, товариськість. Наскільки ми живемо в мирі самі з собою і з людьми довкола нас. Can I navigate ambiguity? Can I manage uncertainty? Do I have that emotional resilience that is so important today? Чи здатна я давати собі раду з невизначеністю, з неоднозначністю, і чи маю я цю емоційну стійкість, яка нам всім зараз дуже потрібна? These are not personality attributes. They are the skills of people. They are the skills of the 21st century. І це не є якісь особистісні риси людини. Це є навички 21-го століття. Some people say these are soft skills. Well, I would say, the soft skills of the 20th century have become the hard skills of the 21st century. And some of the hard skills of the 21st century have become soft skills. ChatGPT can do many of the things that we thought we could only do as humans. Так, хтось називає ці навички м'якими навичками, але Андреас каже, що м'які навички 20-го століття стали твердими навичками 21-го, і навпаки, ChatGPT зараз робить ті речі, які ми колись думали, що може робити тільки людина.
But it's not just about your personal success. We have very good data at the OECD that show that those kinds of skills are the best predictor for the quality of our social relationships, for our civic responsibility and agency. Do we make a difference in our society? And for education. Thank you. І ці соціально-емоційні навички, каже Андреас, і це підкріплюється даними, які зараз має ОЕСР, що ці навички є хорошими прогностичними чинниками того, чи досягне людина успіху в житті. When we talk about social-emotional skills, we're not only talking about our personal future. We're talking about the future of our societies, the quality of our democracies. І коли ми говоримо про соціально-емоційні навички чи м'які навички, то ми говоримо не лише про особистісні речі чи характеристики, ми говоримо про риси нашого суспільства і про якість демократії, в якій ми живемо. Now that was the easy part of my speech, but we live in a complicated world, and we live in a world of rapidly expanding knowledge around us. Каже Андреа, що це була легка частина його промови, але ми живемо в доволі складному світі, і коли довкола нас кількість і обсяги знань дуже швидко розвиваються. And that knowledge is filled with so many ideas, so many concepts, so many things that we could be learning every day. І в цьому масиві знань величезна купа ідей, концепцій і всього того, чого можна навчатися щодня. But you know what we learn in school always comes through and with people. You know, your favorite subject in primary school had probably a lot more to do with the teacher than with the content of the subject. Так, але все, чого ми навчаємося, пов'язано також з людьми. Тому що, мабуть, улюблений предмет у школі у вас був пов'язаний не з суттю предмету, а з вчителькою чи вчителем, які його навчали. Well, you remember from your schooling had probably a lot more to do with the situation where you met people than with the subject. Якщо пригадати свій шкільний досвід, то, напевно, багато пов'язано, власне, з ситуаціями, з людьми, які в них були, а не з самими предметами. Education is never a transactional business. It's always a social, a relational experience. Освіта – це не є якісь бізнес-транзакції, це є соціальний такий досвід взаємин з іншими людьми. And you know, compared to that, the world of the school curriculum is just a tiny box. І порівняно з цим, шкільна програма чи світ шкільної програми – це така маленька коробочка. And we try to sort of squeeze everything into this little box. І ми намагаємося в ту коробочку запакувати все, що в нас є. But what often happens is that the beautiful features of the world become very shallow shadows of themselves. Але при цьому часто стається, що прекрасні речі, які існують в нашому світі, стають просто такими слабкими тінями себе. When you ask children in primary school about science, they're all enthusiastic about science. Science is about inquiry, it's about discovering nature, it's about understanding cause and effect, it's about experimenting, doing things. Якщо говорити про якісь природничі науки в початковій школі, то це про якісь експериментальні речі, це про пізнання світу, це про те, як воно все працює. When you ask secondary school students, they often hate science, because science has become a boring world of formulas and equations. Але якщо запитати вже учнівство середньої школи про ці ж самі природничі науки, то вони швидше за все скажуть, що це нудота, там купа формул і всяких незрозумілих речей. You know, I'm a scientist by background, and it often breaks my heart when I see how we teach science almost like religion. You know, we make young people believe in a scientific concept, and then we give them lots of tasks to train that concept, and at the end, we see whether they remember the answer that we gave them before. І Андреас каже, що він і сам пов'язаний з цією сферою. Йому доволі боляче бачити, як навчання природничих наук перетворилося на ледь не якісь релігійні навчання, коли учнівство намагаються змусити повірити в ті чи інші постулати наукові, і потім від них вимагають правильних відповідей за цими ж постулатами. And then we get surprised that, you know, our students are only almost as good as ChatGPT. А потім нас дивує, чому наше учнівство не дотягує до рівня чату GPT. But that has nothing to do with science. Science is about inquiry, really discovering what primary students in kindergarten do so well. Але суть природничих наук, вона ж не в тому. Вона в тому, щоб бути допитливими, щоб відкривати якісь для себе речі, експериментувати. Власне, ті формати, в яких діти вивчають ці науки, ще будучи в початковій школі або в садку.
And we try to do more and more in this world. And actually, at the end of the day, often we teach a lot of things at very shallow depths. What I admire in the new Ukrainian school curriculum is that it gives much greater prominence to the ideas that are important, the ideas of competency. І в результаті, каже Андреас, ми навчаємо тільки таких відголосків того, чим речі є насправді. І це доволі сумно. Але що його тішить бачити в новій українській школі, що там впроваджується, трошечки інакше це все впроваджується, що важливими є учнівські компетенції. The realm of human knowledge that makes us different from the artificial intelligence we created in our computers. І царина людських знань. Так, тут я втратила думку, можу помилитися, що Андреас каже, що вона відрізняється від того, що знають комп'ютери і технології. The realm of ethics and judgment. Do you know what's right and wrong in this moment? Do you know what's good and bad? Can you make those decisions? Царина етики і етичних суджень. Розуміти, що правильно, що ні, і вміти приймати ці рішення. The realm of creativity, aesthetics, design. Царина креативності, естетики, естетичності, дизайну. The realm of civic and social relationships. Царина громадянських чи громадських і суспільних наших взаємин. This is where our future of humanity lies. І саме там знаходиться майбутнє нас як людства. That was the easy part of my speech. Now the question comes, can we make those skills visible? Can we make them tangible? Can we teach them? Знову ж таки, то була легка частина промови, зараз до складніших питань. А як нам навчити цих навичок? Чи можемо ми зробити їх такими матеріальними, щоб можна було їх заміряти, бачити? You know, some people say, well, you know, if you focus on social emotional skills, you'll take something away from mathematics, from science, from history. І дехто каже, що якщо зосереджуватись тільки на соціально-емоційних навичках, то ми позбавлятимемо чогось там, математики, природничих наук, ми звідти забиратимемо. But look at the data. We can actually see that social emotional skills and cognitive skills are not two ends of a spectrum, they are two sides of the same coin. Але якщо глянути на дані, то соціально-емоційні навички і когнітивні навички – це не є різні сторони одного і того самого спектру. Вони лежать доволі близько одні поруч з одними. You can see students who are more curious are better in mathematics. Students who are doing better in mathematics are more resistant to stress. They show greater persistence because mathematics is a fantastic tool to teach us some of those social emotional skills. І можна побачити, що учнівство, яке має таку рису, як допитливість, воно також показує хороші результати по математиці. Ті, хто показують хороші результати з математики, мають якусь вищу емоційну стійкість. І виходить, що через математику можна навчати якихось соціальних навичок. The only area where we see a negative relationship is sociability. If students chat too much, they probably not learn so well mathematics. Так, і єдина сфера, де ці речі не йдуть одна з одним, це оця товариськість. Тобто, видно, ті, хто багато балакають одні з одними, все-таки по математиці просідають через це. Students who are doing well in the arts are also more curious. They're more creative. They have greater trust in other people. Because creativity, the arts, is an instrument where we learn to express ourselves, to see ourselves. І учнівство, яке показує хороші результати, наприклад, з мистецьких дисциплін, вони мають вищі показники креативності, теж товариськості, вони краще спілкуються з іншими, вони більше довіряють інших, тому що мистецтво – це теж такий спосіб щось творити, спосіб пізнавати. So it's the first thing to remember. Social emotional skills and academic competency are two sides of the same coin. І це дуже важливо запам'ятати, що соціально-емоційні навички і академічні компетенції – це дві сторони однієї тієї самої історії. Here's some data from our last PISA assessment, where we try to look at what we call a student's growth mindset. And with that I mean the idea that students, you know, can grow beyond their limits, that they see that if I try really hard, I can overcome any difficulties and I can expand my horizon. Так, тут у нас на слайді зараз дані з крайнього дослідження PISA, зокрема про мислення зростання. Мислення зростання – це ідея про те, що учнівство здатне виростати поза рамки якихось своїх власних можливостей, навчатися і рости далі.
And you can see students in Estonia, they are very confident in their abilities. And you can see on the vertical axis, they're also leading when it comes to academic achievement. І ось, наприклад, видно Естонію, вона в нас тут у верхньому кутку, про те, що вони доволі сильні за показником мислення зростання, але заразом вони ж вгорі і по академічному показнику, по вертикальній осі. Students in Indonesia, they think that success is all about the intelligence I was born with. There's nothing I can do about it. And you can see they do not succeed academically. That growth mindset, the ideas about the world with which I grow up, is very closely related to academic skills. А, наприклад, учнівство в Індонезії більше переконане в тому, що людина не здатна змінювати свої когнітивні спроможності, тобто з чим народилася, з тим і здатна рости чи жити. І вони, відповідно, не дуже мають хороші показники по, власне, академічному зростанню, залишаються на тому рівні, на якому вони себе відчувають. And now you say, well, developing a growth mindset is very complicated, very difficult, but it's not at all true. You can develop a growth mindset with 10, 12 classroom lessons. You can change the world, but you need to be aware of it and cognizant of it. І можна було би сказати, що розвивати мислення зростання – це доволі складно, але Андреас каже, що насправді це не зовсім так. І що можна сказати, що достатньо навіть там 10-12 уроків у школі для того, щоб дати дітям поштовх до цього, щоб вони інакше дивилися на світ і на себе. And it's not the end of the story. We could see that students with a growth mindset, they were more motivated to master difficult tasks. They had a greater sense of self-efficacy. They were less afraid of failure. І це не все, тому що учнівство, яке мало оцю характеристику мислення зростання, вони мали також вищу мотивацію давати раду складним завданням, вони мали сильніше відчуття власної ефективності. And that fear of failure is really important. If you want young people to be imaginative, creative, you have to give them space to try things out, to experiment. If you give them space to experiment, they will, take risks. If they take risks, they make mistakes. And if our schools do not tolerate and help people learn from and with mistakes, maybe they will not become so creative. Так, і ще до попереднього я не сказала, там ще було про страх робити помилку, що учнівство з таким мисленням зростання має нижчий страх помилятися. Вони сміливіше експериментують, вони сміливіше роблять якісь речі, пробують, намагаються. І Андреас каже, що дуже важливо створювати це середовище, щоб школа була тим середовищем, в якому діти не боятимуться пробувати щось робити і бачити, воно працює чи не працює. I want to bring in another dimension into this, which the students that spoke before me have already brought out really well, and that is the idea of student well-being. Так, і хочеться ще одну тему тут підняти. Її вже підняло учнівство, яке ми бачили перед тим на відео, і це ідея учнівського благополуччя. When you ask primary students about their psychological well-being, most of them are happy students, happy children. My life is filled with things that interest me. I woke up fresh and rested. I feel cheerful. 10-year-olds generally are very happy children. Якщо запитати 10-річних про їхнє психологічне благополуччя, то вони зазвичай дають доволі позитивні відповіді. Ці діти здебільшого задоволені своїм життям, вони прокидаються вранці бадьорими, їхнє життя наповнене речами, які їх цікавлять, вони активні, вони енергійні. But when you ask the same students at age 15, you can see the bars get much, much shorter, and particularly the bars for girls. There is a much less of psychological well-being among 15-year-olds than among 10-year-olds. Але якщо поставити це саме запитання 15-літнім, то бачите ті руденькі смужки, вони стають значно коротшими, і особливо вони коротшають для дівчат. 15-літнє учнівство вже не настільки задоволене своїм життям, як діти в 10 років. We need to know that. We need to understand it if we want to engage with this and make a difference. І якщо ми хочемо щось змінити і використовувати все це, то нам потрібно це знати і розуміти це. Now we ask ourselves, what is the predictor of student well-being? Так, ми запитуємо себе, а які чинники прогнозують оце благополуччя учнівства? Some people say, well, make things easier for students, do less testing, and they will be happy students. But it's not true. Хтось каже, заберіть контрольні, хай менше контрольних пишуть, вони будуть щасливі, але це не зовсім правда.
the best predictors for student well-being were their stress resistance, their optimism, their energy. Насправді, оцими чинниками, які визначають благополуччя учнівства, є їхня стресостійкість, оптимізм і енергійність. Unfortunately, I don't have yet data for Ukraine on that. You are just doing the survey, but we will have that data very soon. На жаль, на зараз немає даних по Україні щодо цього, але ми вже починаємо це дослідження, тому скоро в нас і по Україні будуть дані. But remember, well-being has to do with stress resistance, with that sense of optimism, empowerment, with that sense of energy. І запам'ятаємо, просить нас Андрес, що благополуччя пов'язане напряму зі стресостійкістю, з оптимістичністю чи оптимізмом і енергійністю. And now you ask yourself, well, how do I create optimism? How do I create that sense of energy? How do I create that sense of stress resistance? Так, але як створювати оці відчуття в дітях оптимізму, стресостійкості, енергійності? And the answer is surprisingly easy. You'll be all surprised, actually. We could see the best predictor for that stress resistance, for that energy, was the quality of the student-teacher relationships. І ви будете здивовані відповіддю, що на це впливає. Дуже сильно на ті якості, про які ми щойно проговорили, впливає такий чинник, як стосунки чи взаємини між учнівством і вчительством. Where students have that feeling, my teacher knows who I am. My teacher cares who I want to become. My teacher accompanies me on my personal journey. There you can see that students were more optimistic for their future. They felt a greater sense of energy. They felt a greater sense of trust. Коли учень чи учениця можуть сказати і знають, що моя вчителька знає мене, вона знає, що мені цікаво і чим я хочу займатися. Вона знає там мої сильні сторони, вона підтримує мене на цьому шляху, яким я йду. Такі учні і учениці мають сильнішу внутрішню віру в те, що в майбутньому в них все буде добре, мають, власне, оцей оптимізм, вони більш стійкі в цьому плані. So whether your students feel happy has not to do with what the school psychologist does with them. It's what happens in your classroom, whether you give your students that sense of ownership of their learning, that sense that you care about their personal life. Тому щастя ваших учнів і учениць не залежить від того, що там їм натестують шкільні психологи і психологині. Воно залежить від того, що відбувається у вашому класі між вами і цими дітьми. Чи мають вони відчуття, що вони власники цього процесу, свого навчання, свого життя, і що поруч з ними є людина, якій не байдуже, як вони рухаються цим шляхом. And students which felt their teachers more supportive showed also greater empathy, more trust in other people, more sociability, greater curiosity, greater creativity. І учнівство, яке відчувало цю підтримку і залученість учительства, вони також демонстрували вищу емпатію, вищу допитливість, цікавість, що там ще було, творчість, креативність. So, it is not so much a question of what subject do you teach, but it's a question of that student-centered pedagogy that you find in the new Ukrainian school. Тобто справа насправді зовсім не в тому, що учнівство і як учнівство вивчає в класах. Справа в цій дитиноцентричній педагогіці, про яку ми вже говоримо в новій українській школі. The teacher of the future is not just a good instructor, but more importantly, a good coach, a good mentor, a good facilitator, a good evaluator, a good social worker, a good, psychologist. І учитель чи вчителька майбутнього, про яких можна сказати, що це хороші професіонали, це не стільки люди, які вміють добре дати знання чи інструкції, це швидше люди, які можуть також бути коучами, бути наставниками, менторами, бути психологами, психологинями для свого учнівства, давати їм підтримку, давати їм приклад. I had the fortune that I was in classrooms of more than 100 countries. And when I look at what makes the most successful classrooms, the most successful education systems, it is usually about the quality of relationships. Teachers sometimes teach fewer hours, but they spend more hours with the student, with the family, with the environment.
І Андрес каже, що він мав честь побувати в класах і школах в понад 100 країнах. І він всюди це бачить, що якість навчання залежить від того, як учительство вкладається в оці стосунки з учнівством. Що іноді може бути так, що вчитель чи вчителька мають кілька годин на тиждень свого предмету, але вони вкладають багато більше годин в те, щоб спілкуватися з учнівством, щоб підтримувати сім'ю і всіляко сприяти цьому процесу. Schools have stronger relationships with society. You know, often schools are very good to keep students inside and the rest of the world outside. And good schools these days are actually intentionally building bridges, building relationships with society, with the business world, with the environment out there, with other organizations. І іноді буває так, що школи замикаються і створюють такий замкнутий простір, навіть фізично не пускають нікого в своє середовище, там тільки учнівство і все. Але насправді є інший процес, і це процес вибудовування мостиків між школами і зовнішнім світом, між школами і бізнесом, між тим, що відбувається за стінами школ. You know, I showed you before that one of the most disturbing factors is that social emotional skills are less well developed at age 15 than they are at age 10. And that was true, you know, for psychological well-being, but it's true for most of the social emotional skills that we measure. І ми вже перед цим говорили про різницю в соціально-емоційних, в благополуччі учнівства в віці 10 і 15 років. Ця різниця, вона простежується і по решті соціально-емоційних навичок для цих вікових груп. And you can see the difference is particularly large for girls. Girls lose a lot in their social emotional skills between the age of 10 and the age of 15. І особливо гостро це проявляється серед дівчат. Дівчата значно більше просідають із віком по соціально-емоційних навичках, в 15 років порівняно з 10. It's not difficult to change. You know, that is the interesting thing. It's very, very hard to teach people to become better at mathematics. You need many hours, a lot of effort, but developing social emotional skills can be done easily. It's about the quality of the learning environments you build, the quality of the relationships, and it's particularly important for the girls at that age. І Андрес каже, що насправді цю ситуацію не так складно виправити, тому що значно легше навчити учнівство цих навичок, аніж математики. Щоб підтягнути великою мірою з математики, потрібно багато годин. І значно менше годин часу потрібно для того, щоб підтягнути дитину по якихось із цих навичок. Для цього потрібно просто створити їй таке комфортне навчальне середовище, дати їй цю суспільну, соціальну підтримку у вигляді таких хороших взаємин. You know, one of the most disturbing findings is that we see that 15-year-olds are less creative, less curious than 10-year-olds. Також дуже тривожно те, що 15-річні значно сильно просідають по креативності і по допитливості порівняно з 10-річними. Why is this disturbing? Because first of all, creativity is the energy of the 21st century. Чому це тривожно? По-перше, тому що креативність – це енергія 21-го століття. But it's even more disturbing because we're all born with an abundance of creativity. You know, if you have a 3-year-old son or daughter, you know, they're going to experiment with anything that gets into their way. They question anything that you tell them. They're always willing to learn, always willing to unlearn, always willing to relearn when the context changes. І інша причина, чому це тривожно. Ми всі народжуємося творчими, креативними людьми. Всі, в кого є чи були малі діти, знають, що в 3-річному віці дитина супердопитлива. Вона все хоче бачити, вона хоче експериментувати, вона хоче дізнаватися речі, вона забуває речі, вона перенавчається по-новому, коли змінюється контекст. Well, and then we put them into school and we try to make them compatible with our ways of thinking. You know, they need to repeat the answers that we projected in the question, rather than to learn to ask the right question. А потім ми їх поміщаємо в шкільну систему і даємо правильні відповіді, і складаємо запитання так, щоб вони знали на них правильні відповіді, замість того, щоб давати їй цей простір, в якому вони можуть все ще бути допитливими. You know, in this world in which we live, the world no longer rewards you just for what you know, because Google knows everything. The world rewards you for what you can do with what you know. Can you mobilize your cognitive, social, emotional resources?
І в світі, в якому ми живемо зараз, більше не цінується так сильно саме знання. Google знає все те саме, що і ми. Тут зараз більше цінується, а що ми можемо зробити з тим, що ми знаємо. Наскільки ми здатні мобілізувати свої когнітивні і соціально-емоційні ресурси. Can we turn the bars around so that they go upwards, that students become more creative? Can we turn the bars upwards in the chart? Так. І Андреа запитує, чи можемо ми зробити так, щоб ці наші показники перевернулись догори ногами, щоб ця креативність пішла вгору для учнівства? But think about this. If I would tell you your students do worse in mathematics when they are 15 than when they were 10, you would tell me that cannot be, or something is going wrong in education. Якби вам сказали, що, наприклад, 15-літні гірше знають математику, ніж вони її знали в 10 років, то я думаю, вас би це трошки насторожило, бо цього не може бути, так не повинно бути, вони мають йти вгору за цими знаннями. Well, one answer is very simple. Where students were more engaged in the arts, in sports, students turned out to be more creative, more resilient, more curious. І є ще такі дані про те, що учнівство, яке більше цікавиться мистецькими заходами, форматами, спортивними заходами, вони також мають вищі показники допитливості і креативності. You know, sports is not just a subject to become more athletic. It's a subject where you can learn to take responsibility for yourself, where you can learn to take responsibility for others, where you can learn to build trust, where you can take risks. That's how we can build those kinds of skills. Фізкультура не мусить бути предметом, де ми просто вчимося бути трошки фізично підтягнутішими. Це може бути той предмет, де ми вчимо учнівство ризикувати, довіряти іншим, вибудовувати оці соціальні взаємини. When you do arts or music, you know, not just about painting a picture, but you learn to listen to other students. You learn to play in harmony. You learn to put yourself in the bigger picture. Now, those are the social emotional skills that count, and we can develop them. Так само, викладаючи мистецтво, можна навчати учнівство бачити себе в ширшій картині, навчати учнівство не тільки творити і малювати, каже Андреас, але також взаємодіяти з іншими, вибудовувати теж ці зв'язки. Тобто, і це все є соціально-емоційні навички, яких можна навчати через шкільні предмети. Well, you can do that same in science. You know, science is not about knowledge in biology and chemistry and physics. Science about, can you think like a scientist? Can you design an experiment? Can you distinguish questions that are scientifically investigable from questions that are not? Again, we are the same story. Точно так само з природничими науками. Можна просто давати біологію, фізику, хімію, а можна навчати дітей мислити як науковці, експериментувати як науковці, вчитися ставити правильні запитання, або вчитися розуміти, що ці запитання допомагають мені рухатися і відкривати далі, а ці запитання мене туди не ведуть. So this is less to do with a subject that you teach and more about the pedagogy. Do you take your students seriously? Are they part of the creation of the learning environment? І тут питання не стільки в тому, як чи що ви даєте учнівству в рамках предметів, а як ви це робите, яка педагогіка цього процесу, чи робите ви учнівство частиною, чи співавторами, співавторками цього навчального простору? Some of the school systems that are the toughest ones are actually ones where we see students actually taking quickly responsibility for their lives, taking responsibility for themselves, for others. І одні з найжорсткіших систем освіти, які ми знаємо, це, як правило, або це ті системи освіти, в яких ми також бачимо, що учнівство доволі швидко навчається брати за себе відповідальність і мати оцю волю, яку вони використовують щодо свого навчання. Another point I wanted to show you is that we see quite different patterns between boys and girls. You know, actually in mathematics, in science, in history, school has done really, really well to reduce the gender gap. Now, boys and girls are doing quite similarly well in all of those school subjects because we looked at that, we cared about it, and we closed the gaps. І от, наприклад, історія про різницю між статями у вивченні деяких предметів. Раніше була доволі велика різниця між хлопцями і дівчатами у, наприклад, знаннях з математики. Коли цю проблему виявили, почали на неї дивитися, почали з нею щось робити, і зараз школам вдалося цю відмінність доволі звузити.
That's not true for social emotional skills. You can see here that girls have a greater sense of responsibility. They have actually better control. They actually show more empathy. They show a greater sense of cooperation. They show more tolerance. Але про соціально-емоційні навички цього сказати ми не можемо, тому що різниця все-таки є, і вона видима. Дівчата краще мають вищі показники за співпереживанням, за толерантністю, за рівнями відповідальності. But you can see some strengths of boys. You can see boys are more stress resistant. They can better handle their emotions. They show greater levels of trust. They have greater energy and assertiveness. Хлопці натомість мають вищі показники по таких навичках, як у них вищий рівень енергії, вони краще дають раду з емоціями, у них вищі рівні довіри. So you need to know about those things. In the same way that we look at mathematics and history, we need to start understanding the differences of those social emotional skills between girls and boys, between students from wealthy city homes and poor and rural ones. І точно так само, як ми в певний момент зрозуміли, що ось вона є різниця, наприклад, у математиці для хлопців і дівчат, точно так само потрібно починати усвідомлювати, що є такі різниці по соціально-емоційних навичках, там, наприклад, між хлопцями і дівчатами, або між дітьми з забезпечених сімей і дітьми з незабезпечених. So that brings me to the question, how do we do that in school? The good thing is when we ask schools about the importance of, academic achievement and social emotional skills, most school principals, most teachers are aware of the importance. They want to do well on that. Питання тепер в тому, що з цим всім робити, як з цим працювати. Коли ми запитуємо школи про те, чи важливими є академічні показники успішності, там з математики, інших предметів, то більшість шкіл вважають так, звичайно, ми це моніторимо, ми за цим стежимо, це важливо. But when we ask them, do you make those skills visible? Do you show your students? Do you show your teachers? Are you aware of that? You can see the numbers get much smaller. І точно так само школи вважають важливими і соціально-емоційні навички, але коли ми запитуємо їх про те, але чи видимі вони, чи говоримо ми про це, чи є воно в нас десь на поверхні, то ситуація насправді трохи гірша. Тобто вони не є ж настільки видимими чи підсвіченими. So when you talk about people, this concept, this idea of well-being, everybody is supportive. Everybody understands the importance of it. But when we look at how do we intentionally build that into our schooling environment, into the planning of our lessons, into our pedagogy, you can say we become much more cautious. Тобто, якщо питати чи говорити про благополуччя, то всі кажуть, так, це суперважливо, це потрібно, ми розуміємо, чому воно має бути. Але якщо доходить до того, а як ми навчаємо благополуччя в школі, як ми вбудовуємо його в навчальну програму, в середовище шкільне, в наповнення предметів, тоді оця усвідомленість і цілеспрямованість, вона значно нижча. We need to give teachers in schools much better tools to understand and see those outcomes among their children. And that is particularly important in a period of war and for many years after this war. Нам потрібно дати учительству інструменти, які допоможуть їм давати з цим раду, які допоможуть це бачити, це підтримувати. І це, каже Андреас, особливо важливо в умовах освіти у війні і багатьох років повоєнних. It's easy for adults to forget about, after victory, people will try to move on with their lives, they will look into the future, but for the children, the experiences they have had during this crisis will require a lot of personal support, a lot of understanding of those kinds of social emotional outcomes. І дорослим, каже Андреас, може бути легше, коли буде перемога, ми зможемо якось це ніби залишити позаду, рухатися далі, робити щось інше. Дітям це буде важче. І тому їм, діти, які пережили досвід війни цей складний, їм потрібна буде додаткова підтримка, додаткові інструменти для того, щоб вони могли це все подолати і дати собі з цим раду. Don't make this the task of the social worker or the school psychologist. That is the core responsibility of teachers in the 21st century. Так, і не перекладаємо цю відповідальність на шкільних психологів і психологинь чи соціальних працівників і працівниць. Це ключове, що може дати учнівству, що можете дати учнівству ви, вчителі і вчительки. And in some countries it's already a reality today. If you go to Estonia, almost 30% of the school curriculum is delivered outside the classroom door.
І в багатьох країнах вже це роблять. В Естонії біля 30% навчальної програми відбувається за межами класної кімнати. Teachers have a lot of time to spend with individual students to understand who they are and how they can best support them in that system. Вчительство має цей час, який воно може проводити з учнями і ученицями для того, щоб краще їх зрозуміти, краще давати їм підтримку, більше часу спілкуватися з ними. If you're a teacher in Japan, after the schooling hours, you have to clean the schoolhouse with your students. And you say, it's a terrible job. No? Якби ви були вчителями і вчительками в Японії, то вас би після уроків ще залишали на господарську роботу поприбирати клас і школу разом з своїми учнями і ученицями. І можна було б сказати, що, в принципі, я на таке не підписувалася. But that's not how the Japanese think about it. For them, this is our house. This is our joint responsibility. We are all in this together. Але японці і японки так не кажуть. Вони кажуть, це наш спільний дім, наша спільна відповідальність, наш спільний проєкт, ми в цьому всі разом. And it's about, also working with society, bringing parents into this picture. І ця історія, вона також про роботу з громадою, з суспільством, про те, щоб і батьківство в цю картину залучати. I was once in a poor village in China, and I was very impressed how whole of society, parents, business people, all worked in the school and for the school. І Андреас якось був в бідній громаді в селі якомусь у Китаї, і він каже, що був вражений тим, наскільки вся громада разом, і батьківство, і бізнеси, і школа працювали спільно, власне, на підтримання цього шкільного простору. And I asked a teacher, I'm very impressed by the students that I see in front of me and how you bring parents on board. How did you do that? І він запитав їх, каже, я дуже вражений і учнями, і ученицями, і тим, наскільки залучені на батьківство. Як вам це вдалося? And, the teacher said, I call every parent about twice per week, and I do a lot of work with them, a lot of social work with the students. And I ask her, well, that seems a lot of extra work for you. There's a lot of time that you spent on this. And her response was, yeah, but I never thought about it in this way. If I wouldn't spend that time with the students and the parents, if they wouldn't all help me, I could never do my job. І от він запитав учительство, як вони це роблять, і йому вчителька якась сказала, що вона двічі на тиждень телефонує батькам, говорить з ними, спілкується про їхню дитину. І Андрес каже, це ж величезний ще додатковий обсяг роботи по кожній дитині обдзвонити батьківство. А вчителька каже, я ніколи не думала про це як про додатковий обсяг роботи, це є частина моєї роботи. Якщо я не робитиму цього, я не зможу виконувати решту своїх вчительських обов'язків так, як я це роблю. So what do we expect from students in the 21st century? The first thing I would put is that sense among students that they can make a difference in the world. What you call it, EdCamp, I can. Так, то чого ми очікуємо від учнівства у 21 столітті? Напевно, найважливіше це оце, щоб вони мали оце відчуття, що вони можуть щось змінювати, що вони можуть змінювати світ. І це те, що ми в контексті цієї програми в EdCampі називаємо «Я можу». Students who have that agency, that they feel I can make a difference. I can change the world. Учнівство, яке має оцю свою волю, особисту волю, я можу щось змінити, я можу змінити світ. Students who can articulate their own experience, who are aware, self-aware of themselves and the impact they have on others. Учнівство, яке здатне артикулювати, ословити свій досвід, які усвідомлюють себе, усвідомлюють, який вплив вони мають на інших поруч зі собою. If you see a lot of bullying or violence at your school, you can try to introduce disciplinary policies, but it will be very, very hard. If you teach students to become aware of themselves and aware of what their behavior means for other people, it's the easy route to reduce bullying and violence. І якщо в школі високий рівень цькування і насилля, можна піти шляхом впровадження жорсткішої дисципліни, але це насправді складніший шлях, каже Андрес, тому що можна також піти шляхом навчання учнівства того, що їхні дії впливають на інших дітей, і щоб вони розуміли, як вони діють, і як це впливає на інших. І це легший шлях знизити оцей рівень насилля. The concept of resilience. Can I wake up every day in a different world? Can I manage change? Can I live with ambiguity? Далі концепція оця стійкості. Чи як я прокидаюся вранці, щоранку, розуміючи, що день буде іншим, розуміючи, що ми живемо в непевності, в неоднозначності, як ми з цим даємо собі раду? The answer in the 21st century is not to protect students from the reality,
but to help them find their way in this reality, find their right place today and tomorrow. І задача наша в 21 столітті не захищати учнів і учениць від цієї реальності, яка є, а навчити їх давати собі раду в цій реальності, яка є, щоб вони могли далі рухатися крізь сьогоднішній день до завтрашнього. And of course that brings me to my last point. What does that mean for teachers? Так, і це нас доводить до нашого, до якихось крайніх тез уже про те, що це все означає для вчителів і вчительок. The future is with education systems that value people, relationships, processes more than structures. Майбутнє за тими системами освіти, в яких більше цінуються люди, процеси, аніж класи, класні приміщення і пристрої. Schools that are very, very good to build strong partnerships with other schools, with other teachers, that create that social fabric that makes a strong school system. Майбутнє за школами, які здатні будувати, налагоджувати партнерські взаємини з іншими школами, здатні вибудовувати цю соціальну тканину, в якій вони разом працюватимуть. When we survey teachers around the world, what makes them happy, what makes them confident, what makes them feel that sense of self-efficacy. The salary of teachers was not a good predictor for this. You may not like to hear that, but that's what the data show. Коли, каже Андрес, ми опитували учительство по всьому світу про те, що дає їм відчуття задоволеності, то ви будете здивовані, або, каже він, і не дуже щасливі почути це, але, наприклад, зарплатня не є визначальним чинником рівня задоволеності учителя чи вчительки на своєму місці. The best predictor was, I have strong relationships with my colleagues. I work in a collaborative culture in my school. I can actually live a culture of professional autonomy. I can make a difference to my profession. Одним з таких сильних чинників, які визначали, власне, цю задоволеність учительства, це був колектив. Це були взаємини в колективі, це була причетність до цієї ширшої системи, з якою вони разом працюють. An environment where innovation is recognized and rewarded, where teachers are creative designers of innovative learning environments that value the cognitive, the social and emotional aspects. А також чинником було перебувати чи бути частиною такого колективу чи такої школи, в якій цінуються інновації, в якій є місце для того, щоб щось придумувати, щось створити, де вчительство само могло створювати якісь свої процеси, в яких вони працюють. It is the social fabric of schools, the social fabric of school systems, the quality of the environment in which schools work and operate. Тобто це залежить від цієї соціальної канви, в якій перебуває учительство в рамках своєї школи, що дуже впливає на їхнє відчуття задоволеності. And you can see from all of this, it's not so difficult to build a 21st century school system. It doesn't necessarily take a lot of money. It doesn't necessarily take different structures. It doesn't require a different future. It can start today in today's classrooms. І виходить, що побудувати такі шкільні середовища, це не потребує якихось надзусиль чи надвеликих грошей. Андреас каже, що це можна починати робити вже сьогодні, вже зараз. And what inspires me personally that, over the last couple of days, I've seen that energy here at EdCamp. I've met so many people who see that future, who want to build that future, who take that responsibility for themselves and the education system. І Андреаса дуже тішить, що в останні кілька днів він бачить цю енергію, про яку ми говоримо, яка потрібна для створення того, про що ми говоримо тут. Він бачить ці очі, він бачить це бажання щось створити, щось розвивати і рухатися далі. So I hope you will take the time, the energy, the commitment to help other teachers rise to the challenge, to have the education systems rise to the challenge. I think I didn't get that. Can you start over? I asked them to take that responsibility to help other people rise to that challenge. Okay, thank you. І Андреас закликає вас запрошувати в цю хвилю, в цю енергію і інших людей, брати на себе, і запрошувати інших брати на себе теж цю відповідальність, долучатися до цієї дуже непростої задачі. Often we spend too much time to push new ideas into education from the top to the classroom, and that sometimes is necessary, but what is more important is to find the good ideas and the good practices in the classrooms and to share them and then to scale them and to spread them
And I do believe you are the right people to do that. І часто ми робимо так, що ідеї спускаються згори, і це, згори вниз на школи, і це, в принципі, теж може мати місце. Але також дуже добре, коли ідеї народжуються в самих класах, у школах, в конкретних учителів і вчительок, і коли вони поширюються далі спільнотою, коли вони масштабуються. І тут, каже Андреас, якраз зібралися, вочевидь, ті люди, які здатні рухати цими процесами. And if you look, around the world, a country like Estonia, 30 years ago, it was a very poor education system in a poor economy. Today is number one in Europe. We have 1 minute left. І якщо глянути, наприклад, на Естонію, каже Андреас, то скільки з десятків років тому це була бідна країна, бідна економіка. Зараз це одна з найрозвиненіших і крутіших освітніх систем світу. And I'm sure Ukraine can become the next Estonia. Дякую. І Україна може стати наступною Естонією. Дякую.